Сьогодні ми приймаємо історичне рішення про те, з ким ми будемо: з бувшим Радянським Союзом або з Європейським Союзом. Нам пропонується дати згоду на угоду по ратифікації купівлі 55 вертольотів надсучасних про виробництво компанії Airbus Industry Франції. Ця угода підписана від імені уряду Франції, міністром фінансів Франції, від імені уряду України, міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Це 55 сучасних гелікоптерів, які будуть слугувати у нас для спасіння людей у горах, в зоні АТО, на морі. Ми завдяки цьому створимо потужну повітряну армію, яка зможе прийти в будь-яку точку країни за годину і спасти тих людей, які попали в біду. Це справа кожного з нас, тому що кожен українець на сьогодні не може почуватися безпечно. І ми тепер будемо працювати разом з сучасною компанією Airbus Industry. Це європейський вибір України.